Чудеса природи. Великий бар'єрний риф Австралія. Скелі та стрімчаки на острові Мілос у Греції. Альпи в Швейцарії. Ніагарський водоспад. Долина смерті США. Аркова гребля Хангрій Хорс на річці Флатхет США. Найбільша гора Фуджі в Японії. Архіпелаг на острові Луссон. Річка Вікторія Ніл. Виноградники Шампані. Анди на території Перу. Водоспад Вікторія. Водосховище в Альпах, Швейцарія. Гімалаї Наймолодші гори на землі. Гора Арарат. Берег Антарктиди. Тітікака найбільше високогірне озеро у світі. Анди. Перу. Долина в Бутані. Річка Єнісей. Росія. Озеро Льодовикового походження в Національному парку Глейшер США. Виверження вулкана Етна. Сицилія. Великий долинний льодовик. Масив Кіліманджаро в Африці. Мертве море. Ізраїль. Морські шаруваті осадки в Національному парку Брайс Каньйон, штат Юта США. Узбережжя річки НІЛ. Озеро Байкал. Пісочні Дюни в Сахарі. Узбережжя Тихого океану Еквадор. Пустеля Атакама, Чилі, річка Юкон, Канада, скеля Верблюд, Нью-Мексико, США, терасовані рисові річки на острові Балі, Індонезія, сольові ванни в Памуккале, Турція.